Село Козачі Лагері виправдовує свою назву. Воно може пишатися козацьким духом своїх хлопців, котрі, не жаліючи сил і життя, стають на захист незалежності і цілісності держави. На жаль, спокій і мир дістаються занадто дорогою ціною. А на стінах шкіл Херсонщини з'являються все нові меморіальні дошки. Ми вшануємо пам'ять молодої людини, учня нашої школи Костини Олександр. Це учень, який провчився в нашій школі 6 років. Згадувати про нього можна тільки добре. Це був вічливий, добрий, чуйний хлопчик, завжди поважав старших, мав багато друзів. До того, як його призвали до лав української армії, він приходив сюди у школу, у нас тут дуже багато спортивних секцій, він приходив займатися постійно з моїм сином, приходили сюди в школу на тренування, щоб мати хороший фізичний стан. Тепер школа у козачих лагерях пам'ятатиме одразу двох героїв. Сашко Костина не так давно сам сидів за цими партами. До лав Нацгвардії хлопець вступив з великим бажанням. Мріяв, що згодом служитиме у новій поліції. Наймолодший син у родині – найбільша втрата, особливо для мами. Старші двоє не служили в армії, ну так вийшло. А самий менший хотів іти. Коли йшов в армію, я йому казала, кажу, Сашенька, ти ж за трьох служиш. Він не боявся, він хотів. Він знав, що йому ну, треба і перспективи після армії. Ну, він ще коли Майдан був, на Майдан збирався, але ми його договорили. А тут ні, мама, я буду йти в армію, все, комісію все пройшов. У школі Олександра Костину запам'ятали тихим та спокійним хлопцем. Проте за стінами школи Сашко міг цілком проявити свій чоловічий характер. Дуже любив спорт, займався паркуром. А за село піски там на кучугурах стрибали, вони перекручувалися. Лишній раз він і в кафе не сходить, не любив він такі компанії шумні, п'янки, от такі, от. Йому лучше спорт. Ні пив ніколи не курив. Пацанчик був золотой. Хотів їздити по Європі теж, він хотів зробити вдома там садова кімната, ці дві. Хотів зробити, щоб как бы, сюди к нему приїжджали оттуда, а він їздив туди. 31 серпня минулого року Олександр Костина загинув під стінами Верховної Ради у Києві. Йому було лише 20. Страшну звістку рідні вперше випадково почули по радіо. У спадок рідним Сашко залишив орден за мужність 3-го ступеня. По радіо. По одному сказали в 14 часов, что ранен безнадежно или как-то, ну, в общем. А потом по 8 вечера по Интеру. І все, на следующий день позвонив капітан, і от ми поїхали, і закінчилось все. Ярослав Сінько служив у 93-й окремій механізованій бригаді. Єдиний син він довго приховував від матері, що за покликом серця захищає Україну на Сході. Свого учня добре пам'ятає і перша вчителька. У мені було день народження, він приносив квіти. Не забував він мене часто-часто, як першого вчителя. Я була задоволена ним і вже в старших літах його. От. Такий був привітливий завжди. Дуже-дуже жалкує все село за цією родиною, за цим хлопчиком. Дуже-дуже хороший був хлопчик. Ярослав Сінько загинув в Іловайському котлі 29 серпня 2014 року. Він жив Україною і згорів за неї, отримавши орден за мужність 3-го ступеня посмертно. Друзі та бойові побратими не можуть згадувати цього великого патріота без сліз. Дуже-дуже сильно патріотичний і дуже знав історію України. Він дуже переживав за Україну, з нами спілкувався, кожного разу підтримував всі наші патріотичні акції в селі. Він з третій попитки сам пішов в воєнкомат, не чекав повістки, і з третій попитки його тільки взяли. Йому відмовляли два рази, і з третій попитки його взяли. Ми особисто їздили брати дозвіл на ексгумацію. У Ярослава у нього жов 90% тіла, він десь у Льодграді згорів. Ну, сталося так. Той був в самому пеклі. Я наших херсонських солдат майже всіх ховав, я військовий священник. У мене серце розривається, як у людини. Ну, я знаю, що вони загинули не дарма, вони загинули за любов. Розумієте? Ми гинемо за любов, а вони, оці, одічали, гинуть за нашу смерть. І це велика різниця. Меморіальні дошки освячені і пам'ять героїв козачих лагерів вшанована хвилиною мовчання. Над подвір'ям школи пролунав гімн. І ми могли б закінчити цю історію, проте ніхто з представників місцевої влади так і не знайшов часу, аби відвідати скорботну подію. Сільська влада просто проігнорувала запрошення, чим викликала обурення місцевої громади і херсонських активістів. Я прийшов до представника влади, председателя сільської ради, і спитав у нього,
з яких причин була виявлена неповага до загиблих воїнів, які поклали життя за країну і за те, щоб вони сиділи тут у теплих містах. Вони сказали, що не прийшли і не прийшли. Я прошу Службу безпеки України і облдержадміністрації зробити висновки з того приводу, що прояви сепаратизму у селі казачі лагеря не поодинокі. Поки на сході хлопці з козачих лагерів гинули, захищаючи кордони України, у них вдома зі згоди місцевої влади знімали українські прапори. Є інші проблеми у козачих лагерях Цірупинського району, що викликають серйозне занепокоєння. Але про це ми розкажемо у нашому наступному сюжеті. Аліна Літо, Максим Пруткун, телеканал «Херсон плюс».